Аромати у нашому житті мають місце завжди, вони здатні вилікувати від хвороб і навіть депресії. Саме про аромати та ароматерапію будемо говорити з Олесею Хоренко, ароматерапевткою. Рада вас бачити, Олесю, в гарному настрої і з купою різних ароматів. Ми сьогодні зможемо і понюхати, і розглянути, для чого потрібен кожен з них, і як можна сумісно використовувати один аромат з іншим, бо люди часто не знають, як правильно це робити, тому ви про все це нам зараз розкажете. Тож, яке основне призначення ароматерапії? В первую очередь хочу сказать, что ароматерапия – это научно обоснованный метод воздействия на организм человека эфирных масел. Эфирные масла у нас помогают нам во многих вопросах жизненных, но их фишки, скажем так, это воздействие на настроение, на гормональный фон. Они являются очень мощным, у них мощнейшая антибактериальная активность, которая не отличается, допустим, от антибиотиков тем, что нет привыкания. Угу. Поэтому мы можем использовать вот параллельно, и будет очень хороший эффект. Ой, так нам зараз це потрібно. Ми всі зараз хвилюємось, не хочемо захворіти. А якщо захворіли, то шукаємо, який же вихід ситуації можна знайти. Тому ароматерапія, можливо, нам допоможе впоратись з інфекціями, з вірусами навіть. Тож, які аромати нам для цього зараз можуть знадобитись? Ну, во-первых, важнейшим моментом нужно понимать, что вылечить они как бы не могут, они могут иммунитет наш укрепить. Стимулировать. И, да, и помочь быстро выйти из этого состояния. Но мы можем как профилактически использовать против вирусовых, это да. И тогда есть большой шанс, что, так сказать, не придется лечиться. Так, а если лечиться, то быстро. Так, а что же за ароматы такие? И как их правильно, до речи, багато людей не знают, навіть как правильно можно применить аромат, чтобы он мав ту силу, найбільшу силу, яка в него есть. Вот у меня есть такой любимчик – эвкалипт. Эвкалипт у нас масло, которое очень круто работает именно с вирусами. Вот мы можем его, вот вы сейчас можете его прослушать. Угу. Так. Посмотрим, что вы скажете, как вам сейчас этот аромат. Я просто його знаю і використовую дуже часто. Я вам скажу, що я теж дуже люблю аромати. І коли ми нюхаємо, ми одразу відчуваємо такий сплеск, спалах якийсь емоційний. Тому що і евкаліпти, можливо, якісь хвойні олії, вони дають той сильний наш збуджувач, так, який десь, можливо, заснув трошки. І його треба разбудить в деякий момент, так? Мы очень четко отметили, что несмотря на то, что у нас есть клиническая ароматерапия, это вот мы можем там в диффузоре применить, в аромалампе, в помещении и таким образом продезинфицировать, но потом желательно проветрить это помещение. Это очень важно, особенно если с детки до 5 лет, мы с ними вышли на улицу, помещение продезинфицировали, потом проветрили, и после этого только мы приводим деток в помещение. Но вот вы сказали насчет силы, энергии. Дело в том, что вот у нас вот в палетке, вы вот видите еще и зеленые, где у нас масло есть сосны, чайного дерева, пачулі. Це все група мужская. Вона дає нам енергію, силу, тонус. Тобто ви прям чітко догадались, як це працює. Тому цими маслами можна користуватися в аромапсихології для того, щоб нам щось потрібно прийняти рішення, щось зробити. Але є деякі секрети. Для того, щоб дійсно отримати результат від цих масел, цієї групи, вони нам повинні подобатися. В ароматерапії дуже важливо метод одобрения аромата. То есть то, что вам нравится, это то, что, в чем запрос организма. Mm-hmm. Вот, поэтому нужно очень себя чувствовать, нужно доверять себе, не нужно выдумывать, что вот, да, мне нужны силы, сейчас я вот вдохну. Вот я понюхаю все, да, все да, сразу да. З'явится. Если неприятен этот аромат, mm-hmm. есть тому причина. Для этого вот я провожу такую процедуру аромадиагностика, где мы полностью сканируем организм человека. А давайте спробуем, как это сделать? Да. Нам треба нюхать, чи як? Чи наносить на тело? Нет, нужно прослушивать эти ароматы и
Ну, давайте будемо пробувати. Да. Так. У нас зелені, ми вже зрозуміли, які це. Це да, такі да. З хвойними нотками. Да, з хвойними нотками. Є, от, допустим, у нас це жовта група, ну я відкрию секрети, це психоемоціональна група. Лайм – це масло, яке дуже круто працює зі страхами. Ой, мені дуже подобається. Нравиться. Значить, так, я треба працювати. Кратко скажу, що, значить, ви, навіть якщо у вас є страхи, вони у вас на поверхності, ви їх знаєте. Так, мені дуже подобається. Я просто цитрусові дуже люблю. Ну, кожна людина по-своєму, так? Хтось любить, можливо, там аромат пачулі, комусь сандал подобається, хтось любить лайм чи цитрус. А мені подобається цитрус і в житті в звичайному вигляді подобається, і в ароматах також. А от понюхайте этот аромат, так. Прослушайте. Що цікавий дуже. От щось схоже на виноград, чи щось таке, я не знаю, кісточки, это, можливо. Це шалфей, це самий женський аромат. Тобто це вот наша сила, це наш поток. Дуже цікаво. До речі, коли нюхаєш цей аромат, то здається, що от, ну, щось таке от, з'являється, таке тепле-тепле, дуже ніжне і тендітне. Так? Це він. Дуже цікавий. Очень... Але мені більше от цитрусові все-таки подобається. Значить, зараз у вас є потребність в каких-то положительних емоціях, в каких-то... от якщо лайм, то це проработочка небольшая, може бути, страхів. Якщо це лимон, наприклад, то це у тонусі. Угу, вот. Так, а це що? І це ж кожній людині можна зробити отаку от перевірку себе, да, так? Так, це сканування себе, і, чесно, аромати не обманують. Так, і ти чесно розумієш, що тобі потрібно в даний момент. Є от такий ще нюанс, дуже важливий. Наприклад, ходить чоловік, от, ну, дівчинка, здаёт какие-то анализы, и вот у неё сбит гормональный фон. И она принимает гормоны, да, а нет никакого эффекта и результата. А почему? Потому что, возможно, проблема не в гормонах, а проблема вот в этой психоэмоциональной группе. И когда мы на прослушивании видим, что в первой колонке то, что ей очень нравится, это вот группа психоэмоциональная, и мы составляем, вот у нас есть специальные такие красивые бутылочки, индивидуальный аромат, который работает 21 день с человеком, и когда она приходит в следующий раз, она сама по диагностике, по своей видит, что уже сменилась картинка, те, которые ее раздражали, масла, ушли уже в плюс, то есть проработали психоэмоциональный фон, и гормоны налаживают. То есть это очень тонкая связь. Ну, эфирные масла – это чудесные помощники, волшебники, которые должны быть, ну, в каждом дне у каждого, и существенно со временем повышается качество жизни. Так, звичайно, ми все ж нюхаємо, і дуже добре, якщо ми знаємо, який саме аромат в якій ситуації нам буде помічником. Так, ми от зараз вже з вами подивилися, які там є. Ну, тут трошки гіркуватий, як на мене. Ось це лимон, мабуть, був, так? Він трошки гіркуватий. От відчувається ота кислинка, але ота гіркота, вона трошки не дуже. Ну, тобто, кому як, мабуть. Це друга група. У нас на три групи ми ділимо. То, що подобається, то, що щось подобається, щось немає в ароматі, і то, що категорично немає. Тобто, поки вам такий не попався, ну, таке теж може бути. Да, це те, що от глибоко і з чим потрібно так постепенно, м'яко працювати. А якщо нам безразлично аромат, що подобається, що то нет. Нет запроса. То есть у вас с тонусом все в порядке. Так, бачите, як можна чітко одразу зрозуміти, що з людиною так, а що не так, і над чим треба працювати. А як потім? От ми, наприклад, дізналися, у нас є ідеальний наш, от як ви казали вже, так, складовий аромат, ми його зібрали з декількох, наприклад, ароматів. Чи буде він працювати, як би нам хотілося? Ми можемо його нюхати чи наносити на шкіру, наприклад? Що з ним робити потім? Чи в аромалампу, можливо? Можна, взагалі, його смисл вот именно арома духов, это мы 4 раза в день наносим на точки пульсации, на запястье, на яремную ямку, на височки, под нос, очень любят все наносить, вот, и так вот, так он работает ежедневно в течение 21 дня. Затем нужно сделать перерыв 7-дневный, и затем снова сделать диагностику, чтобы посмотреть динамику. И в целом 3-4 диагностики, они выравнивают вообще все наши сферы. Мы еще проводим аромакоучинг во время вот диагностики, на котором мы какие-то задачи себе ставим, что мы будем делать, помимо того, что мы будем прослушивать эти ароматы, наносить на себя ароматы. Ничего и себе. Это в целом приносит действительно колоссальные результаты. Запросы бывают разные. От хочу быть красивой, чувствовать себя красивой, и это очень круто. И это работает? Да. Ничего приходит себе. Девушка на второй раз, и я ей говорю, да, я вижу. Все стало красивее. Да, она такая,
Я самая красивая. Я не просто красива, а самая красивая. Оце так. Бачите, як працюють ці аромати. Так, ну ми вже розділили їх на декілька груп, і ми тепер вже знаємо, з однієї групи треба обрати один аромат. Чи не обов'язково? Нет, это не обязательно. В духах может быть от 1 до 3 ароматов, в принципе. Важно не сколько ароматов, а четко запрос организма почувствовать. Сама диагностика проходит в 5 этапов. Угу. Да, это не просто вот по одному кругу. В первом круге мы уже получаем классную терапию. Угу. И уже есть эффект. Но чтобы сделать рабочий аромат, нам нужно 5 кругов, 5 етапів в определеній схемі. Ну так, за 5 хвилин це не зробиш. Це треба так годинку посидіти, добре понюхати, розслабитись, подивитися, відчути свій організм, своє тіло і що тобі підказує, який же аромат саме зараз буде працювати. Ну, тут зрозуміло все, а можна понюхати той ваш вже аромат, який ви зібрали з декількох духів? Ну, мені хочеться почути, як він взагалі пахне. Це ваш? Да, це так, це мій. Зараз я от... Просто цікаво, як може він пахнути. Цікаво. Вони всі дуже різні, дуже вкусні. І свіжий-свіжий такий. Свіжий. Там у мене евкаліпт є, м'ята. М'ята. Ну, це у кожного... Ну, вони не повторяються, і вони всі унікальні. І вони дійсно робочі. Вот. Можна зробити от такий ще мішочок, аромамішочок в машину. Це от, щоб... Один круг, аромадіагностика така швидка, і робимо такий мішочок, і він нас радує. Наприклад, апельсин буде нас радувати в машині. Угу. Ми ним... А можна отак взяти апельсин? Не накапати от олію, а взяти просто звичайний апельсин, наприклад, там, цедру, потерти і покласти туди в мішечок. Чи буде він працювати? Ну, я думаю, дуже. Так не буде. Хоча, в принципі, цитрусові добуваються іменно з кожури, да, методом пресування. Ну, немножко буде не такий, звісно, ефект. Угу. Суть правильная, скажем так. Ну, тобто такий мішечок, а що в ньому там? В ньому трава? Соль. А, сіль. Да, мені дуже подобається солью, з морською солью. А можна глянути, так? Да, конечно. Давайте подивимось, як це. Просто хочеться усім розповісти, щоб люди теж користувалися, мали можливість надихатися запахом, ароматом. І якщо є у вас автомобіль і хочеться, щоб там теж все пахло і працювало, то це дуже добре. Вот у нас соль, ви можете вибрати. Ага, сіль. Так. Вам понравился, вот, допустим. Так. І ми, ось дивіться, можна я покажу, так? Можна показати, як це виглядає. Дивіться, рожева сіль, дуже класна, до речі, да. Сіль. Ось на цю рожеву сіль, вона не має запаху, це просто сіль. Ми туди можемо капати той аромат, який підійшов. Ну, наприклад, скільки там капель? Ну, 3 капельки давайте. 3, так. Ну, давайте зараз капнемо. От на сіль, щоб все. Ось, тут є. Тепер можна дуже перемішати. Обережно ми закриваємо цей мішечок. Так, ось так. І ми його зараз закриємо і покладемо сюди, і він буде працювати. А тут є дірочки, мабуть. Так. Так, в мішечку є дірочки. Все, тепер це все пахне. І дуже гарний мішечок буде в машині, такий, знаєте, еко-стиль. Можна. А можна в шафу, так. А можна просто в кімнаті, мабуть, покласти такий мішечок, і теж все це буде працювати і робити те, що вам потрібно. Можливо, 21 день навіть, і все, і буде достатньо, а потім ви зміните сіль, можете Конечно. Насипати можна іншу. Можна ванночку зробити для рук, для ног потім з цією солью. Так, взагалі супер. Скільки всього цікавого є у нашому житті, а ми ним не користуємося, так, Олесь? От як ви думаєте, що люди, чому вони щось одне використовують і лише тоді, коли є потреба, а не до того? Мне кажется, что нет информации, мало информации, был опыт какой-то, в аптеке купили, например, некачественное масло и не получили результат тот, который там описан, потому что важно не подбирать не по описанию, а по потребности, то есть понимать, Нюхать что ты. Да, так. Обязательно метод одобрения аромата, я не устану повторять, только то, что нравится, организм знает, что ему нужно, он у нас очень чувствительный, очень умный, и я призываю всех доверять своему телу, своему организму, все очень тонко настроено. І все для нас є во Вселенной. І ми ж потім ці відповіді для себе будемо знати, так? Особливо, якщо ми не знаємо, ми запитуємо і ми не розуміємо, чому, то відповідь в нас. В нас 100%. Саме. 100%. Ось той мішечок хочеться теж показати, як він виглядає. Це моя сумочка. Подивіться, яка вона гарна. Вона теж розрахована на те, щоб з натуральними тканинами можна було працювати, сюди покласти щось, ну там, можливо, якісь масла, так? Так. Ну, олії чи щось іще. І ось така натуральна основа, вона теж буде передавати ті аромати, які вам потрібно. Чи мішечок, наприклад, покласти сюди, і теж все це буде працювати. Ми ще не подивилися трошки
трошки хотілося б розглянути ті допоміжні засоби, які нам допоможуть просто мати аромат у своїх кімнатах. Наприклад, ось така аромалампа. Одна і інша. Тут є, окрім лампи, ще й дифузор, ми можемо теж про нього поговорити. Буквально декілька слів, будь ласка, Олесь, розкажіть. Аромалампа – это очень мягкое распределение по помещению масел, хорошо работает с цитрусами, цитрусовыми. Вот в диффузоре цитрусовые не так себя проявляют. Но в целом, если нам нужно продезинфицировать, вот сейчас очень актуально, да, эвкалипт, сосна, то лучше, конечно, диффузор использовать. Опять повторю, продезинфицировали, проветрили, і ми, так сказати, в повній безпечності. А як він працює? Що треба туди наносити? Сюди ми наливаємо воду і капаємо кілька капель масла, яке нам потрібно вибрати. Якщо в кімнаті будуть знаходитися кілька чоловік, потрібно, щоб всі вони одобрили цей аромат. Це дуже важливо. Тільки апельсин ми можемо використовувати для всіх. Апельсин можуть одобрити всі, так? Так, це можна і діткам, і взрослим. І всі його одобрять. Так, а решта олій, звичайно, потрібно, щоб всім подобалося. Так. З приводу аромалампи, ось тієї, про яку ми з вами говорили, дуже часто швидке випаровування не дає можливості розкритись ароматові, бо там температура висока, і коли свічка нагрівається, то аромат дуже швидко починає бурліти, кипіти і все. Це неправильне розстояння. Вот лампа повинна теж определеним стандартам відповідати. Ну, это, честно скажу, у меня лампа такая декоративная, потому что дома лучше все-таки побольше использовать лампу и смотреть, чтобы вот расстояние было, чтобы повыше вот было вот это вот расстояние между самой чашей и как бы свечой. И не должно быть никакого кипения, бурления. То есть тут... Дуже повільно, так, ці аромати. І водички. Скільки треба водички наливати і скільки крапель олії? Ну, смотря какая чаша, вообще... Принцип такой, что на 5 квадратных метров помещения 2 капли масла мы добавляем в чашу. Всього-навсього. Да, так, треба теж оці всі пропорції розуміти, аби людина потім не набралася зайвого і в неї не вийшов таке, от, знаєте, відторгнення того аромату, і все, тоді ж воно точно працювати не буде. А так, от за всіма правилами, про які ви сказали сьогодні, якщо ми будемо керуватися ними, то ми будемо здоровими і ніколи не будемо хворіти взагалі ні душею, ні тілом, як то кажуть. Так? Пані Олесі, я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Стільки всього цікавого розповіли. Ми змогли понюхати ці всі класні аромати. Тепер розуміємо, як бути, як поєднувати аромати. Ми знаємо, як їх обирати для себе. І знаємо точно, що наш організм, він завжди скаже правду. Він все розуміє. Да. Ми будемо з радістю чекати вас ще у нашій студії. Звичайно, хочеться, щоб ніхто з нас не хворів. Так, і зустрінемось за декілька хвилин.